це в нас рентгеново-телевізійний інтроскоп, на якому перевіряється багаж і ручна поклажа пасажирів. Це стаціонарний металошукач, який перевіряє наявність металічних предметів на пасажирі. Пан Володимир розповідає, це сучасне обладнання закупили в аеропорту у 2016 році. Згодом зробили капітальний ремонт приміщення. З'явилася тут комфортна зала очікування, кафе, площа під магазин. Ніби все необхідне для роботи є, та попри те літаки не літали. Ну, що стосується остановки рейсу, там є технічні питання, які частину вже устранені, я так розумію, продовжують устранятися. И мы готовы с удовольствием вернуться на эту землю і в дальнішому виконати рейс. Довгий час не проводилися ремонтні роботи, не була належним чином огороджена злітна смуга, а також угоди між Україною та Словаччиною про перетин простору. Тож 3 роки тому рейс Ужгород-Київ скасували. Попри довгу перерву в роботі, нині на території аеропорту приземлився пасажирський літак. Погано, єдине, що не дуже удобно, що немає прямого з Києва. Рейс до Києва летить з пересадкою у Львові. В загальному подорож займає близько 6 годин. Літати наразі до Ужгорода будуть представники компанії «Мотор Січ». Компанію вибрано такий маршрут заздалегідь тому, що треба накатати рейс, треба мати пасажирів. Міністр інфраструктури каже, вказівку відновити летовище дав президент ще в минулому році. Справилися з завданням на відміну. Вважає, рейс Ужгород-Київ тільки початок повноцінної роботи аеропорту. І зараз вже буде залежати від того, наскільки мешканці Закарпаття, наскільки візитери з інших регіонів України будуть охоче прилітати сюди. На Закарпатті є що показати, є де відпочити, є де працювати. Тому я сподіваюся, що такі ж самі спільні зусилля місцевої влади будуть спрямовані на те, що запропонувати гарні пакети для туристів, для бізнесу. Ну, для самих працівників летовища відкриття рейсу – справжнє свято. Кажуть, нарешті зможуть повноцінно виконувати свою роботу. Зі знакової події колектив привітав і президент України, який цього дня з робочим візитом перебував в області. Побудуємо нові готелі, будуть нові авіаційні перевезення, прискоримо автомобільні, побудували Бескидський тунель. Сьогодні вперше за декілька років прибув рейс, прибув регулярний рейс, прибули перші пасажири. Я думаю, що цей день має стати знаковим для Закарпаття, для Ужгорода, для аеропорту і для всієї України. Я хочу колектив аеропорту з цим привітати. Даю завдання пану міністру і пану голові обласної державної адміністрації, щоб ми в найкоротший термін збільшили інтенсивність цих рейсів. Президент вважає абсолютно неприйнятним, що летовище наповно працювало хіба за часів Чехословаччини. А 900 кілометрів до Києва ужгородцям доводиться долати майже добу. Аеропорт, каже, має працювати ще й для того, аби якомога більше туристів побачили Закарпаття. Наголосив, наразі вирішується питання угоди між Україною та Словаччиною. Коли що ми зробимо для того, щоб частіше літали? Ви за це? Я давно був за. Ви за це? Повністю підтримую. У мене враження таке, що вони тільки чекали настанови президента. От зараз ця необхідна складова вже є. Хоча насправді дійсно проведена дуже серйозна робота. Я хотів подякувати міністру оборони. За моїм дорученням міністр оборони зв'язався з своїм словацьким колегою, бо треба і з оборонної сфери забезпечити обмін інформацією, обмін безпеки польоту. Ми домовилися, що це буде найближчим часом зроблено. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зв'язався з своїм колегою з Словаччини, де теж мають бути прийняті необхідні урядові рішення. Я проговорив з моїм давнім другом ще рік тому з президентом, для того, щоб і на рівні президентів були зроблені. Якими будуть нові рейси, наразі невідомо. Спочатку в аеропорті мають вивчити потреби жителів, а ще 3 роки тому з летовища планували рейс Ужгород-Прага. Опять же, возвращаясь в те времена, когда мы летали, это было востребовано, и мы уже делали первые шаги для того, чтобы из Ужгорода летать в Прагу. Ну, по всем тем же самым причинам мы приостановили эту программу, и пришлось делать выдержку для того, чтобы пришли лучшие времена. Тож варто сподіватися, що найближчим часом Ужгород з'єднається авіосполученням ще з більшою кількістю міст та навіть країн. Наразі ж потрібно працювати і над рекламою, каже президент. Закарпаттю багато є що запропонувати. І мальовничі краєвиди, і знаменита Свалявська, Полянська вода, і курорти, і повітря, а люди які. А якщо
це, що я зараз роблю, я роблю маленьку рекламу Закарпатському краю. А якщо у вас буде час і ви заїдете, покуштуєте Закарпаття, угорську, румунську, словацьку, польську, українську, ще раз українську, єврейську і багатьох інших кухонь, які спільно називаються як Закарпатська кухня. І то ви полюбите, і нічого краще ви не знаєте. За рік в аеропорті Ужгород гарант хоче побачити перелік рейсів з різним сполученням та багато пасажирів. А тим часом навіть на перший рейс Ужгород-Київ є охочі. У залі очікування чекає виліту В'ячеслав, киянин. Чоловік по роботі змушений чи не щотижня змінювати локацію. Запоріжжя, Львів, Харків нерідко їздить і до Ужгорода. Нині вперше до Києва з Ужгорода летить літаком. Я таким чином зможу там хоч з сім'єю побути на суботу та неділю. Я сподіваюся, що в принципі у нас буде комфортна подорож. Пройшов перевірку на металошукачі, рентген багажу і до літаку. Там ну і взагалі дуже класно. Є тільки позитивні враження. Як і президент, так і працівники аеропорту Ужгород сподіваються на впровадження і нових сполучень. На перший рейс Ужгород-Київ готовий вилетіти без затримок.